Для мене цей день насправді особливий, бо це день народження моєї країни. Країни, яка дала мені все. Можливість здобути освіту, знайти улюблену роботу, реалізувати себе як письменницю та казкарку. Я радію, що мої діти живуть в Україні. Я дуже сумую за Україною, коли десь на декілька днів маю змогу поїхати за кордон. Саме там мені бракує солов'їної пісні, мені бракує українського неба і навіть наших зір. І насамперед мені бракує нашої української мови. Україна – це ти і я, це не хтось там у Верховній Раді. І завтрашнє залежить від нас, від кожного маленького вчинку. З днем народження, моя Україна!